філософії української перемоги в Івано-Франківську відбулись 10-ті ювілейні бандерівські читання. Захід приурочено до 82-ї річниці проголошення акту відновлення української держави та 116-ї річниці з дня народження головнокомандувача Української повстанської армії генерала-хорунжого Романа Шухевича. Основним таким диспутом, такою темою диспуту стало філософія «Як перемагати». Відповідно, це сьогодні доволі актуально після повномасштабного вторгнення, тобто візія України в майбутньому після нашої перемоги, в яких напрямках Україні потрібно рухатися, що несе в собі націоналізм, український саме націоналізм, і чи необхідний він українському суспільству, і наскільки він може відіграти роль у перемозі України найближчим часом на усіх фронтах, і що потрібно Україні рухатися після нашої перемоги, в яких напрямках Україна повинна розвиватися. Здорова нація та об'єднане суспільство. Нині такі теми є найбільш актуальними, кажуть експерти. Ми повинні розуміти, що коли Росія впаде, коли ця імперія впаде, буде вікно можливостей для України укріпитись максимально на цьому просторі. Але є наші держави, які будуть конкурентами, є держави інші, які не бажають цього, і нам треба встигнути швидко, якомога більше здобути. Для цього треба мати план роботи. Внутрішнє питання, чи ми відродимося як сильна держава, сильна економіка, чи ми знову впадемо в олігархізацію, станемо знову постколоніальною державою, якою ми були 30 років, втратимо демографічний потенціал, бо люди не захочуть повертатися з Європи, бо не буде робочих місць. Дуже багато є можливих проблем. Єдність, ідентичність та державність. Саме на цих критеріях ґрунтується націоналізм. Україні потрібно створити чіткий план розвитку держави, який повинен діяти після перемоги, кажуть представники влади. Сумарно, якщо ми говоримо про те, як нам облаштовувати українську державу після перемоги над московським агресором, з національної точки зору, забезпечивши єдність української нації, зберігши її ідентичність, тому що, скажімо, відірвавшись від московської поповини, нам можуть нашу національну поповину обрізати на Заході, і розбудовуючи могутню незалежну українську державу, яка була самодостатньою, бо рано чи пізно економічна допомога припиниться. Рано чи пізно військова допомога припиниться, а нам треба бути самим могутнім, щоб не залежати від волі союзників, а щоб будь-який момент будь-якому агресору дати відсіч. Нагадаємо, що проект «Бандерівські читання» був започаткований під час Революції Гідності і нині відбувається у різних містах України. Віра Ковцун, Руслан Копанчук. Новини на Вежі.